привіт! З вами знову Павло Вінер. І сьогодні наша друга частина про Softail. Ось він стоїть перед вами. Бачите, я навмисне зробив, щоб стоп світився, так, для спецефектів. Але якщо серйозно, хотів просто декілька нюансів розказати з баком і з поворотниками. З баком я вже розібрався, а з поворотником, тільки знайшов, скажімо так, рішення. Але проблема в тому, що на самій вилці є тільки два невеличких таких місця, які тримають трос щеплення і трос гальмів. Я намагався зробити різні речі, все це не підходило, тому що насправді дуже маленька різьба, дуже коротка і дуже вузька, скажімо так, тому не... От я вам покажу, ось він поворотник. Чому саме він? Тому що, бачите, в нього вид такий, наче це куля, і в нас така сама фар в вигляді кулі, і вона мені дуже подобається, насправді. Я знайшов один магазин, в якому є майже все. І я в тому магазині знайшов оцей такий прут з різьбою, такою, як там болтики стоять. Він мені дуже допоможе. Я його вставлю сюди, і за допомогою оцієї трубки, яку я просто нею заховаю різьбу, і це мені дасть можливість вивести наші провода. Тобто рішення знайдено, і будемо цим займатися. На рахунок баку, я його придбав, він був новий, тільки щойно зроблений, в маслі, просто металевий. І з ним зразу була купа проблем. По-перше, кріплення, намагався щось приварити, але ті отвіри, які є на цьому баку під кріплення, вони ніяк не підходять. І тому я знайшов іншу ідею і приварив такі вушка, які приварив. Окрасив себе в ті цвіта, які він окрасив себе. І ви це побачите в цьому відео. І друга проблема – це... Там є отвір під краник, і він конкретної різьби і конкретної товщини. І знайти краник з такою різьбою, товщиною майже нереально було. Я їх замовив просто, десь до 10, напевно, точно. І ті, що мені не підійшли, я їх, звичайно, відправив назад. Наразі вже все є, бак пофарбований. До чого я все це вів? Що мотоцикл взяв, в принципі, в робочому стані, просто щоб замінити бак, поставити поворотники і привести його до ладу, зайняло дуже-дуже багато часу. Зібрати і розібрати байк, навіть поруч не стоїть по часу, як розібратися з такими проблемами, як бак і поворотники. І ще декілька дрібних моментів.
Напевно, ви думаєте, що це якісь дверцята від якоїсь духовки чи ще щось. А насправді це деталь до мотоциклу. Виглядати вона буде ось так. Ось це деталь. Звичайно, це пан сам склепав, що називається. Це я придумав. Це деталь, яка йде от сюди. Ось, бачите, вона буде закривати оцю частину, тому що тут така гидяча рама, вона порізана, поварена, коротше, хтось щось мутив, крутив колись, тому... Готова моя деталька, яка піде на раму, ось так. Провода, я не знаю, хто їх так кліпав, бачите, це все вже робилося якось по-тупому, ну як на мене. Я розумію, що вони тут лежать, але навіщо його сюди під сидіння запихати? Сидіння отут стоїть якраз, воно ж давить на них і перетирає, звичайно. Тому мені потрібно буде все це діло роз'єднати. Провести попід рамою.
my head back. I don't wash my hair. Alright, first of all, I took a shower right before I went to bed. Second of all, it's my dick. I was dragging through mud all day. Literally a minute ago, I was asleep on my balls. Just... кажучи, воно буде виглядати. Це поки що, звичайно, там діра, але буде воно перероблюватись, це сидіння. Ставте лайки, дзвініть у дзвоники. Дзвініть, добре, дзвініть, дзвоніть, рухайте. Коротше, рухайте дзвоники, щось з ними там зробіть, щоб вони вам постійно доповідали, коли вийшло моє нове відео. Я сподіваюся, що воно вас зацікавить. Дякую за перегляд. Дивіться, що буде далі.